Для тих, хто хоче треша, зараз будемо говорити про сусідів. Поїхали. Тепер головне про цифри, тому що без цифр це все бла-бла-бла. Дехто з наших клієнтів не завжди робить і геологію, але я вам про це не казав. А ви ж плануєте дітей, а вони хочуть їсти манну кашу, а манну кашу без мультиків вони не їдять. Компанія «Дім-дом» вважає, що треба жити з адекватними сусідами, бо то таке благословення. Обов'язково перед тим, як купити ділянку, приїдьте, погуляйте днем. $3000 демонтаж, і вона автоматично подорожчала на 20%. Жарт? Ні, не думаю. А то я вам скажу, пити воду з бактеріями далеко не камельфо. Ще є у нас один аспект, про який треба поговорити, це юридичний аспект. Зараз це відео буде корисне для всіх, тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь і поїхали далі. Друзі, я Андрій Кузик і сьогодні вам розкажу про те, як вибрати гарну земельну ділянку, як зробити, щоб на ній було зручно поставити будинок, а в тому будинку, щоб вам було класно жити. Так, що тут без мене знімають? Я тут головний. Представляюсь, Дім-домчик, продюсер цієї компанії, і це відео буде дуже корисним, тому ставте лайк, підписуйтесь, поїхали далі. Давайте пам'ятаємо, оптимальний рівень ґрунтових вод, мінімальний бажаний, це є 3 метри. Щоб ви собі при бажанні могли поставити підвальчик, могли поставити бомбосховище ще нижче. Давайте ще згадаємо таку штуку, неможливо, що при рівні ґрунтових вод глибиною в 1 метр майже неможливо поставити пластиковий септик, бо він буде спливати як поплавочок. Це можна говорити про ті септики до того моменту, поки не придумали бетонний септик САКС. Що, хто сказав секс? Ні, Дім-домчик, не секс, а сакс. Але це буде зовсім інше відео, коли ми будемо знімати і підбирати саме оптимальний септик для будинку. Місце є, щоб відсилку поставити. Там. Плюс додаємо сюди специфічні засоби для влаштування фундаменту. Тобто це треба зробити гідроізоляцію, щоб не тягнуло вологу. Треба кинути здоровезні системи дренажу, щоб вони витягували вологу з боку фундаменту. Ну це свого роду уявіть собі, що це має бути витрати на фундамент, як на басейн, тільки навпаки, в другу сторону. Поїхали. Тепер головне про цифри, тому що без цифр це все бла-бла-бла. Витрати на влаштування гідроізоляції фундаменту, тому що його треба або намазну, або бітумно промазати. Маємо $2000 мінімум. Далі, дренаж влаштувати 2 або $3000. Вибирайте, що собі захочете. Після того обов'язково враховуйте, тільки фундамент стоїть на воді, то не типова заливка. Тобто влаштування, підготовка під подушку, а це треба викачати воду, нормальну підсипку зробити. При цьому всьому постійно викачуємо воду. Це ще є порядка також $3000. Ну і інші штучки собі набігають. І маємо ні з того, ні з цього переплату майже в $10000. $10000 на пустому місці. Тепер уявіть собі ділянка з ґрунтовими водами і ділянка без ґрунтових вод. Різниця в $10000. Поїхали далі. З цього місця буде у нас дубль. І найпростіший спосіб – це підійти до сусідів. Якщо вони не з Марсу, вони обов'язково вам розкажуть, чи є тут вода, чи нема. Чи сухий у них підвал, чи мокре, чи мучаться в нас. Бо були випадки на нашому досвіді, коли люди робили собі підвал, а потім засипали його. А тепер то, що ви любите, про гроші. Самий вірний спосіб знати, чи є вода на ділянці, чи немає, це зробити геологію. Тобто приїжджають геологи, забурюють кілька отворів на ділянці. Відповідно від тої кількості отворів буде вам коштувати. Середня базова ціна це буде коштувати з документацією, це від $500 до $1000. Але сусідів ніхто не відміняв. Якщо вам вдасться встановити телепатичний контакт або візуальний контакт, або навіть поговорити зі сусідами, з ймовірністю 90% отримати точну інформацію. Дехто з наших клієнтів не завжди робить і геологію, але я вам про це не казав. Дуже варто вибирати ділянку навесні. Чому? Тоді саме більше період вологості. І тоді якраз і видно, чи є вода на ділянці, чи немає. Суха, не суха. Крім того, обов'язково знаходимо найнижчу точку ділянки і дивимося, там вода стоїть, не стоїть у нас. Рів який-небудь знаходимося, також дивимося, як в ньому поводиться вода. Непрямою ознакою є, коли на ділянці росте осока або інші рослинки. Чи тваринки, навіть не дай Бог, ну, там, які люблять болотце. Ну, крім того, якщо у вас обов'язково сидить жаба, і в неї стріла в зубах. Ну, це, знаєте, це болото однозначно, з руської сказки при чому. Не купляйте цю ділянку. Розбудили, звісно, ми демона зі собакою. І так, давайте знову ж таки про гроші. Скільки коштує прокласти дорогу самостійно, якщо б вам сильно захотілося? От ділянка, тут є ледве 4 метри, і приблизно кожен метр
тут буде коштувати $100 за погонний метр. От я зробив крок, це є $100. Зробив крок, це ще $100. Пам'ятайте, і це також треба зважувати перед тим, як вибирати ділянку. Коли ділянка тут, а тут у вас асфальтована дорога, це дуже хороший варіант. Скільки коштує метр погонної дороги шириною 4 метри? І так, дивіться, якщо ви плануєте поставити хоча б отакий от поганенький асфальт з підготовкою зі всім 1 метр, отакий крок вам буде коштувати $100. Ще один крок, ще один метр, ще $100. І так далі на всю ширину вашої ділянки. Зробили, а потім сусід собі починає будуватися. І тракторами, технікою починає розбивати цю дорогу. Це дуже часті картини, і з тим треба рахуватися. Також гроші викинути буваючи на вітер. Тому, можливо, варіант приплатити трошки дорожче, але взяти вже з той місце, де є дорога. Хоча це не завжди варіант. Ми розкажемо іншу проблему, коли вже дорога є і бруківка поставлена. Якщо ви думаєте, що дорога поставлена, бруківка готова і з вами все класно, не завжди воно так. Перше, що варто брати до уваги, це те, що сусіди можуть спробувати збити з вас касу. Оскільки вони скидувалися, вони платили за бруківку, за укладку і за цей кавалок дороги, вам також треба буде віддати гроші. Це орієнтовно від 2 до 5 тисяч доларів може бути. І це нормальна речі. Друге, якщо ви будуєтесь, а тут стоїть собі бруківка і по ній їздить всяка техніка з грязними колесами, слідкуйте, щоб будівельники мили колеса. Бо інакше в місцевому чаті буде прилітати вам, а ви вже будете тож прилетіли передавати будівельникам. Звичайно, якщо ви самостійно організовували доставку, то вам і самостійно отримувати на горіхи від сусідів, вам і чистити ту дорогу. Дивіться, я вам рекомендую все-таки купляти якесь котеджне містечко, де вже як мінімум 50% заселено. Це буде великий шанс, що воно добудується до кінця і ви туди заїдете. Бо інакше може скластися приблизно така ситуація, як тут знаходиться. Що люди побудувались, будинок, електрики не можуть, комунікації не можуть, дороги немає, і будинки просто стоять. І це триває уже більше 5 років. Воно вам того треба? Я думаю, що не треба. Що я рекомендую? Вибирати нормальне котеджне селище, де є на менше, як мінімум, половина забудовано. Якщо ви приїжджаєте туди, і вам забудовник показує, що все буде готово за 2 роки, ну, я думаю, що не треба цьому вірити. Бо може скластись отака ситуація, як ви бачите в кадрі. Бо люди собі поставили будинок, а далі нічого не робиться. І це триває більше 5 років. Будинки стоять собі, пустують. 5-й пункт – це телефонний зв'язок. І я говорю не про телефони, а про мобільний. Що це означає? Що ви приїхали собі на діляночку, бо тому що всі хочуть жити собі десь біля озера, в полях, десь біля лісу гарного, красивого. Тому приїжджаєте на ділянку, стаєте в центр, піднімаєте отако телефон, заходите на ютубчик, на наш канал, де ви підписані, само собою, грузите ці відео. Якщо відео загрузилося, значить інтернет тут класний, нормальний, і це вже плюс вам по кармі на купівлю ділянки. Якщо інтернет не грузиться, повірте мені, підсилюючи за 100 чи за 1000 гривень, не вирішить це запитання. Максимум, що вони вам допоможуть, це відправити повідомлення. А ви ж плануєте дітей, а вони хочуть їсти манну кашу, а манну кашу без мультиків вони не їдять. Повірте мені, я це знаю. Тому мобільний зв'язок – це також важливо. А для тих, хто хоче трешу, зараз будемо говорити про сусідів. Ви вже заскучили за всякими ужастиками? Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Ми постійно говоримо про сусідів. І це не випадково. Дивіться, хтось вважає, що треба жити в багатому районі з багатими сусідами. Хтось вважає, що треба жити в середньому районі з середнім рівнем достатком. Що я вам скажу, будівельна компанія «Дімдом» вважає, що треба жити з адекватними сусідами. Бо то таке благословення. Тому, що я вам рекомендую? Пройдіться по районі, вперед, назад, поговори з дідулями, але краще з бабулями. Чому? Тому що бабулі – це як радянські часи КГБ, вони всі про все мусять знати. Так, бабулі – це наше все насправді, тому що за 10 хвилин вони вам розкажуть все, що відбувається навколо, це все про всіх сусідів, хто на чому їздить, скільки заробляє і хто з ким спить. А це важливо, повірте мені, я це знаю. Обов'язково перед тим, як купити ділянку, приїдьте, погуляйте днем. Приїдьте, погуляйте вечором, помилуйте, як заходить сонце, погуляйте вночі, в кінці кінців, подивіться, поб'ють вас сусіди, не поб'ють. Відчуйте всю атмосферу цього міста, відчуйте всю красоту. Тому що приїхати з машини, отак вікно спустити, подивитися, класно, і купити ділянку, це взагалі не вихід, взагалі не про це. Так не робіть, так не можна робити. Є, бувають ділянки з дуже, вроді би, на перший погляд, гарною пропозицією. З отакою от маленькою, невеличкою недобудовою. І ви таки думаєте, сама пуста ділянка, вроді, 15 тисяч доларів коштує, наприклад. І з таким будинчиком 15 тисяч доларів не сподобається, його нафіг знесу. Ну, і берете.
А потім виявляється, така штука неприємна. Щоб знести цей будинок, навіть у такому варіанті, тобто людина собі купила, потім їй це не підходить, і зараз вона замовляє демонтаж. І що виходить? Щоб це все знести, це треба віддати порядка. Як ви думаєте, вгадаєте? $1,000-2,000. Шучу, звичайно, що це буде не менше $2,000 це все. Розвалити гарно і побудувати по-новому. Повірте мені, ймовірність того, що ви зможете на цьому будинку щось поставити, на тому старому фундаменті дуже близька до нуля. Отак, бляха, чуть не впав. І дивіться, що в нас виходить. Ділянка, вроді би, як у нас коштувала $15,000, $3,000 демонтаж, і вона автоматично подорожчала на 20%. Жарт? Ні, не думаю. Буває таке, що ви купляєте ділянку, а там є купа мусора, і от тут є також купа мусора. Здавалось би, що такого? Ну, вроді би ж не дорого. Ну, а це також копійка, я вам скажу. Вивезти це один у нас КАМАЗ. Вроді би, здавалося, там 3 тисячі гривень. Це небагато. Загрузити його також треба наняти людей, це також 3 тисячі гривень. І якщо це навіть не будівельний мусор, а такий, що треба вивезти, тобто за утилізацію його також треба докинути. Ну, дві купищі ми маємо. Маємо два КАМАЗи і сумарно маємо 10 тисяч гривень, це як мінімум на бігло. Це просто по мінімалості. І за це треба також заплатити. Ні, ну, звісно, можна ту купу мусора перекинути через паркан і сказати, що то сусід зліва. Якщо нема сусіда зліва, брешіть на сусіда справа. Хай собі розбираються. Шостий пункт, про який варто зазначити, це інфраструктура. Всі ми хочемо жити, щоб садочок у нас був, щоб школа у нас була, все під боком, щоб магазинчик рядом був, автосервіс. Вибач мене, господи. Все це має бути в пішій доступності, адже ніхто не хоче з нас по 40 хвилин, по годині тратити на те, щоб відвозити дітей до школи. І ніхто не хоче з вас гадати на кавовій гущі, приїде таксі, не приїде, де ті попутки, а нема попуток, а нема попуток, а що робити? А от хотіли ви так далеко жити, живіть. Це не стосується тих, у кого особистий водій. У вас має бути своя лікарня, своя школа, аптека і автосервіс. Запам'ятали? Ні, ну, жити за містом то прикольно і кайфово, я вам скажу. Пташки співають, зузулькають, собаки чиїсь гавкають, когось гризуть там, то не важно. Романтика. І треба розуміти, що воно може бути не завжди так. Ви живете собі біля озера, думаєте, о, тут рибка, тут краєвид, я собі погуляю. А потім купляєте ділянку, будуєте будинок і виявляєте, що люблять це місто не тільки ви, а любить ще півміста. І приїжджаю туди вечором, а там шашлик, а там танці. І що вам залишається в такому випадку робити? Тут одно з двох. Або ви з ними жарите шашлик і танцюєте з дівками, або берете рогатку і пуляєте їх нахи з пляжа. Ми подаємо багато гарної корисної інформації для вас. Тож, не то, що мені дуже треба було, але оператор сказав, що поламає мені руки і ноги, якщо я забуду попросити вас підписатись на канал, поставити лайк, якщо вам було дуже добре. Ні, ну що вам шкода, підпишіться на канал, дивіться, хлопові руки поламають, ноги поламають, воно нам треба то на совісті мати. Тим більше, що багато-багато ж корисної інформації подаю. Сьомий пункт – це у нас вода, дивіться. Які у нас тут є варіанти? Саме перший, саме ходовий варіант – це у нас пробурити скважину. І, ну дивіться, тут є різні. Є такі, що можуть приїхати і вам зробити скважину до 40 метрів стандартно за $1,000. І не варто думати, що ви собі зробите 20 метрів за $1,500. Ну, це такі собі. Розраховуйте собі на варіант дорожчий, де з порядка до $3,000 приїде нормальні бурильщики з машиною. Вони беруть дорожче, але вони ставлять зовсім інший вид труби і зовсім інший вид обладнання. Це важливо розуміти. І дивіться, може так стати, що ви забурили скважину, а там у нас або сірководень, або метали. Така дуже часто історія трапляється. По-перше, не все воно лікується фільтрами. Ну, навіть якщо лікується, то це історія індивідуальна, і вона йде від $2,000 до $10,000. Буває так, що води на глибині нормальної до 40 метрів немає, і вам треба заходити на артезіанські глибини, більше 80 метрів. Це також додаткових 2-3 тисячі доларів треба викинути вам. А як же варіант з черницею? Він класичний, наші предки копали черниці. Давай розглянемо його і поговоримо. Так, насправді є варіант класичний з черницею. Він доволі економічний і вам може обійтися навіть в якихось $500,000. Єдиний недолік, що треба розуміти, що на такій глибині, вона у нас, як правило, до 20 метрів навколо Львова, вода забруднена. Буває дуже часто, що сусіди ставлять собі не септики навіть, а просто вигрібну яму. І по підшкірних на глибинах до 10 метрів вона потрапляє вам в колодязь.
А то я вам скажу, пити воду з бактеріями далеко не камельфо. Важливо, обов'язково знати, яка вода у вас на ділянці. Як це робиться? Відповідь вгадайте з трьох раз. Правильно, підійти до сусідів. Підійти до сусідів, поговорити, взяти води, попити, поспілкуватися. Ще один варіант – це є знайти крутих скважинщиків, які займаються бурінням у вашому регіоні. Дзвоните до них, кажете, я хочу там ділянку. І вони вам скажуть, на якій глибині вода, скільки грошей вам обійдеться і чи взагалі ця вода. Окей, не окей. Саме оптимальний варіант, саме екологічний – це коли біля вас, біля ділянки, йде водогін. Ви до нього, до центральний водогін, до якого ви зможете підключитися. Це буде дуже-дуже хороший варіант. Ще є у нас один аспект, про який треба поговорити – це юридичний аспект. Що це означає? Про те, що вам будуть приходити різні дядьки і забороняти ставити в тих чи інших місцях будинок. А це називається червоні лінії. Це та дистанція, яка дозволяє вам від забороненої штучки поставити свій будинок. Дуже часто це є лінії електропередач, як оцей варіант, допустимо. Що це означає? Що від неї ви мусите відступити мінімум 7 метрів. І дуже важливо розуміти, на якій стороні знаходиться від вас лінія. Якщо у вас будинок тут, дорога отут, знаходиться лінія отут чи отут. Тому що це вже буде дистанція, яку ви зможете використати будинок. Від дороги, від лінії ви маєте відступити мінімум 7 метрів. Такі у нас юридичні правила. Якщо у вас, не дай Бог, десь там високовольтка, це означає, що дистанція має становити 50 або 100 метрів в залежності від регіону. Що ще слід зазначити? Це призначення ділянки, на якій знаходиться. Дуже часто біля кольцевої ви думаєте, о, класна земельна ділянка, я собі побудую тут будинок, а вам кажуть, а ніфіга, бо то комерційна, і тут будуть стояти торгові центри. Це вигідно мати таку ділянку, я вам скажу. Гроші туди вкладати можна, будинок будувати не бажано. З тої ж сторони буває навпаки. Наприклад, ви хочете поставити 5 поверхів собі, але, як правило, за містом це обмежено висотою порядка 3 поверхів, не вище. Вище вам вже можуть не дозволити будуватися. Що також ще варто розуміти, що ви можете поставити собі, захотіти поставити будинок, а у вас проходить газ, у вас проходить вода, і ви дуже часто буває не знаєте де. Починаєте копати фундамент, перебиваєте газ, перебиваєте трубу. Це не відноситься до суті, але я дам тут пораду, що робити, коли ви перебили газ. Саме швидко. Перше, дзвоните на 104. Приїжджає газова служба, вас штрафує, але тим не менше вона робить. Другий, я вам цього не говорив, але якщо дуже-дуже приперло, а до газової служби далеко або ввечері пізно, берете трубу, перегинаєте її, бо, як правило, вона пластикова, і зажимаєте чим-небудь, струбциною, пласкогубцями. Сусіда просите, щоб він тримав. Тобто воно в такому випадку сповільнить витікання газу чи води. Ще є варіант забити дерев'яний колик в саму трубу. Це теж проходить на певний час. Ну, ненадовго, обов'язково викликаємо. Спасателів, пожежників, Чіпа, Дейла, маму з татом. Хай вони вам допомагають, хай спасають всю ситуацію. Що рекомендує вам компанія «Дім-дом» і я особисто? Самий вірний спосіб – це не полінитися і не економити тут гроші, а найняти геодезистів. Приїдуть. Знімлють, зроблять геодезичну зйомку і вам чітко скажуть, бо вони знають, де червоні лінії, де будинок можна будувати, де проходять якісь приховані кабеля, де проходять газопровід. Оце все на зйомці, як правило, видно. Якщо ви хочете, щоб клад знайти, звичайно, що вони вам того не підкажуть. І знову ж таки про газ. Дивіться, що ми маємо? Ми маємо гарну жовту штучку, яка згідно законів теперішніх, вона мусить, ця труба, іти по паркану. Не пускають, де дозволяють її пускати під землю. З цим треба рахуватися. Не більше, ніж 200 метрів. Як, в принципі, і до електромереж. Бо якщо не газ, то в нас виходить, ми можемо поставити котел на дрова, ми можемо поставити камін, ми можемо поставити тепловий насос. Ну, тепловий насос – саме економічна штука, але для неї також треба віддати від 10 до 40 тисяч доларів. І це треба також собі брати до уваги. Копійка, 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 копійка. Ну, і ще можемо говорити про один аспект – це як ширина дороги. Ви вже собі вважаєте, воно вам важливо чи не важливо, але, допустимо, так як тут ширина дороги 4 метри, то машина, яка має 2,5 метра, стає посерединці, і відповідно вам залишається місце тільки пройти, аж ніяк не приїхати. А так буває, що до сусідів приїжджають гості, машини всі стають рядочком, і ви стаєте в той же самий рядочок і ходите пішочком до себе додому. А якщо це пакунки, це не дуже приємно.
тому старайтеся, щоб ширина дороги вибирати місця, де ширина дороги буде сягати своїх законних мінімум 8 метрів. Ми можемо говорити про ту дистанцію коротку, на яку має бути відсунутий будинок. Ви не можете будинок поставити біля самої дороги. Є поняття червоних ліній, і це є мінімальна дистанція. Як правило, вона становить 7 метрів від дороги. Вона може становити 15 метрів від електролінії електропередач і 50 метрів від високовольтних ліній. Це робота. Також вам треба зважати, що йде по комунікації. Не говорячи про те, що можуть бути просто приховані якісь кабелі, на яких вам не дозволять. І щось я в цьому місці, от ніби так знову говорю, говоримо про те, які класні все-таки будинки можуть стояти в полі. І наскільки важливо декому, щоб не було рядом сусідів.